Цього тижня українці вже відчули перші заморозки. Багато хто вмикає обігрівачі. Чи фіксуєте ви стрибок споживання в електромережах і чи витримує це наша енергосистема? Стрибок споживання фіксуємо. Це називаємо так збільшення, не те, що прям якийсь неочікуваний стрибок. Енергосистема справляється, як бачите, з навантаженнями. Ми вже пару тижнів тому сказали і повідомили суспільству, що магістральна мережа, тобто та, яка транспортує ці великі обсяги електроенергії по країні, готова приймати зимові навантаження. Ну, як бачите, справляємось. І українські електростанції також наразі виробляють достатньо електроенергії, щоб покривати споживання. Українська енергосистема вийшла з минулої зими практично наполовину зруйнованою. У попередньому інтерв'ю, яке ми записували у перші дні цього року, ви говорили про те, що на її відновлення знадобляться місяці, а то й роки. Яку картину маємо на старті цього опалювального сезону? Ну, не без задоволення скажу, що прогноз був досить точним. Нам знадобилося декілька місяців, нам всім енергетикам, для того, щоб відновити енергосистему до того рівня, коли вона може покривати зимове споживання, може передавати або транспортувати обсяги потужності, які характерні для зими, а це збільшене навантаження на мережу. Нам вдалося виконати ті ремонти і ті відновлювальні роботи, які потрібні для того, щоб ми були готові до початку нового опалювального сезону. Коли я говорив про роки, я мав на увазі відновлення об'єктів або до їхнього первісного стану, який був до повномасштабного вторгнення, або для деяких об'єктів вже буде обраний певний новий формат відбудови, коли ми будемо робити там підстанції або якісь інші об'єкти в трошки більш модернізованому вигляді, повертати їх в мережу. Зараз всі об'єкти «Укренерго», якщо говорити про нашу компанію, працюють. І окрім тих підстанцій, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, у нас всі об'єкти і всі лінії електропередачі основні в роботі. Тобто до зими готові? До готові. Ворог не полишає спроб занурити Україну в темряву, спричинити новий блекаут, накопичує для цього ракети. Таку думку в нашому ефірі днями висловила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. При цьому додала, що Україна готується, робить певний захист для енергооб'єктів, співпрацює з партнерами у цьому напрямку. Розкажіть, про який захист йдеться? Перш за все, це засоби ППО, і ми повинні чітко розуміти, що найбільш критичний, важливий елемент для захисту енергосистеми від обстрілів – це, безумовно, є сили і засоби ППО. І вони демонструють дуже високі результати, як ми знаємо. І якщо ми порівняємо щільність нашої системи протиповітряної оборони рік тому і зараз, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Також ми на енергетичних об'єктах облаштовуємо так званий пасивний захист. Це певні інженерні укріплення, які покликані або захистити критично важливий елемент там, підстанції чи електростанції від уламків і від вибухової хвилі, або, це вже більш таки просунутий вид захисту, від прямого влучання дронів камікадзе, або від навіть прямого влучання ракет. І перший, і другий, і третій рівень захисту, який буде застосований і застосовується зараз на наших об'єктах, це ноу-хау українське. Не було в світі готових рішень, як від крилатих балістичних ракет і дронів камікадзе захищати електростанції і підстанції. Це ці технічні рішення були, можна сказати, винайдені в Україні енергетиками, інженерами у співпраці з Генштабом. І також до цієї роботи дуже активно долучилося Державне агентство з відновлення, яке допомагає нам робити ці величезні обсяги роботи в дуже стислі терміни, захищати наші об'єкти.
Під час попереднього інтерв'ю ми з вами говорили про певний захисний купол над енергооб'єктами. І ось я наведу вашу цитату щодо цих планів. Критичні вузли, критичні елементи підстанції і електростанції будуть захищені від прильотів. Захист не може бути 100%, але він може бути таким, що Росія просто не захоче атакувати ці об'єкти. Чи вдалося втілити щось подібне у життя? От саме, коли я говорю про захист наших об'єктів інженерний, саме цей принцип і реалізовується в життя на наших об'єктах. Бачите, пройшло вже немало часу, але прогноз і те, що ми планували робити, це все втілюється в життя. Дійсно, ми говоримо не про якісь величезні там укриття над всіма енергетичними об'єктами. Електростанція може мати площу в 200 гектарів, в підстанції «Укренерго» там 30, 40, 50 гектар. Тому ми говоримо про дійсно критичні вузли і елементи, які треба захищати передусім. І саме такий захист реалізується на цю зиму, зокрема на підстанціях «Укренерго». І можу сказати, що саме підстанції «Укренерго» так уже вийшло, будуть полігоном для випробування цих технічних рішень, які вперше в світі будуть імплементовані в Україні. Тобто ви їх уже для себе позиціонуєте як ціль номер один для ворога і укріплюєте максимально? Ми знаємо, що ворог може атакувати енергетичні об'єкти, електростанції і магістральні потужні підстанції. Тому саме там і зосереджуються зусилля по інженерному захисту. Днями минув рік від того дня, коли ворог вперше масово атакував українську критичну інфраструктуру. Тоді було випущено в бік України понад 80 ракет, і лише половину із них, за даними Генштабу, вдалося збити. Понад 100 об'єктів по всій країні були пошкоджені. Люди, багато хто вперше відчув на собі, що таке по кілька годин сидіти без світла, тепла, без води, не розуміти, що відбувається і наскільки довго це буде. Наскільки вдалося відновитися після того удару? І який прогноз на новий опалювальний сезон? Чи можливе повторення такого сценарію? Важко сказати, чи можливе повторення саме такого формату і обсягу атак, як були в минулому році. Треба розуміти, що росіяни, вони вистріляли велику дуже частину свого ракетного запасу, намагаючися покласти на лопатки нашу енергосистему, і це їм не вдалося. Тобто у нас був, звичайно, величезний дискомфорт у всіх, як у споживачів, у енергетиків. Були великі складнощі в минулому опалювальному сезоні, але енергосистему вони не погасили. І по великому рахунку мети своєї не досягли. Та битва була виграна нами, всіма нами, українцями. Що вони можуть зробити в наступному опалювальному сезоні? Ми не знаємо, яку кількість ракет чи дронів вони зможуть використати проти енергетики української, але ми знаємо, що вони не зможуть нас чимось принципово здивувати. І от те, що ви сказали, більше 80 ракет було випущено 10 жовтня минулого року, і порядка половини уразила так чи інакше цілі, ну це величезна кількість уражень. Якщо всього постраждало близько сотні об'єктів, а 40 в перший день були вже уражені. Так? І це просто говорить про те, де ми були і де, на якому рівні була наша протиповітряна оборона і її щільність тоді. І от зараз, нещодавно відносно був обстріл теж енергетичних об'єктів в Західному регіоні, ми про це писали, і на своїй сторінці в «Укренерго» постраждав один з наших об'єктів. І були певні перерви в енергопостачанні там, в одному з міст Західного регіону. Але тоді ворог випустив не 80, 43 ракети. Але ж енергопостачання було відновлено буквально там за 1,5-2 години. І вже таких масштабних руйнувань, як рік тому, не було. Про що я хочу сказати? Я хочу сказати, що це показник того, що засоби протиповітряної оборони набагато більше, і успішність їх роботи проти крилатих, зокрема ракет, набагато вища. І друге,
наші об'єкти теж укріплені краще, ніж в минулому році. Та й ми організаційно готові до атак краще, ніж в минулому році, тому що ми маємо унікальний досвід протидії цим атакам. Нещодавно ви зазначали, що бачите два основні сценарії проходження цього опалювального сезону – оптимістичний і песимістичний. Розкажіть про це детальніше. Оптимістичний сценарій – це коли обстріли дуже саме енергосистеми дуже обмежені, або майже відсутні, або зовсім відсутні. І тоді проходження опалювального сезону полягатиме в тому, щоб просто покрити зимовий рівень споживання, а зимою воно завжди вище, тими засобами, тою генерацією, тими електростанціями, які в нас зараз є в роботі, без якогось великого ризику того, що частина з них буде обстріляна, вийде з ладу. Це оптимістичний сценарій. Тут нам, як оператори енергосистеми, чітко зрозуміло, за рахунок чого ми будемо це споживання покривати, щоб українці не зіткнулися з якимись там масштабними відключеннями електроенергії. Нам потрібен буде, окрім внутрішнього українського ресурсу, ще й імпорт електроенергії з Європи. Це буде важливо. Але баланс на зиму у нас складений, і він нам зрозумілий, яким чином це споживання покриватиметься. Що стосується песимістичного сценарію, це сценарій, коли у нас в тій чи іншій формі повторюються масштабні атаки на енергосистему. І тут все буде залежати від того, куди зможе влучити ворог, що він зможе пошкодити. І нам доведеться реагувати по ситуації на ці обстріли можливі. І тут нам на допомогу мають прийти декілька важливих речей. Перше, як я вже сказав, наша підготовка і більший рівень живучості наших об'єктів, більша щільність нашої ППО. Тобто масштаб пошкоджень все-таки ми очікуємо, що буде меншим. Друге, підготовка в плані того, що ми можемо застосовувати, якщо у нас пошкоджена та чи інша підстанція чи електростанція, якісь резервні схеми живлення для кожного регіону. І от я особисто об'їхав практично всі регіони нашої країни. Ми мали зустрічі з місцевими енергетиками, з обласними військовими адміністраціями, якраз для того, щоб для кожного регіону сформувати чіткий план, сценарний, що буде, якщо пошкодиться той чи інший об'єкт критичної інфраструктури, як ми будемо заживлювати споживачів, що треба робити в першу чергу, в другу чергу, в третю чергу. Тобто прямо якісь навчання проводилися, алгоритм дій? І навчання на рівні вже такому технічного персоналу, і певна стратегія проходження опалювального сезону на рівні там очільників обласних військових адміністрацій, тобто місцевої влади, і енергетиків, не тільки Укренерго, а й електростанцій, і керівництва обленерго. Це все буде працювати як єдина команда. І ми знаємо всі, що робити, якщо наступить ситуація А, ситуація Б, ситуація С. Третій фактор, який нам допоможе, це оснащеність малих об'єктів критичної інфраструктури в регіонах. Це котельні, це якісь насосні станції, які забезпечують роботу каналізації, водопостачання, водовідведення, лікарні ті ж самі, забезпеченість генераторами, автономними джерелами живлення. От я декілька разів уже казав, що Україна одна з найбільш генераторооснащених націй зараз. І те, що оця критична інфраструктура регіонального рівня буде мати автономні джерела живлення на випадок настання якоїсь складної ситуації, це допоможе нам збалансувати енергосистему і допоможе цим регіонам більш комфортно проходити якісь складні періоди, якщо будуть обстріли. Тому от оснащеність автономними джерелами живлення, саме критичної інфраструктури, вона теж посилює стійкість громад, стійкість наших міст до таких обстрілів. Які все ж таки з цих сценаріїв ви вважаєте найбільш вірогідним для цієї зими? На 95% це залежить від обстрілів, а тут дуже складно гадати. Я ж не знаю, що планують росіяни на цю зиму. Я особисто готуюсь до того, що обстріли можуть бути, і що зима для нас, для енергетиків, може бути непростою. Краще готуватись до гіршого, а сподіватись, як кажуть, на краще.
Але готуючись до таких сценаріїв, ми не відчуваємо якогось, знаєте, такого тремору, якоїсь паніки. Ми знаємо, що ворог може зробити, ми знаємо, що нам робити в тій чи іншій ситуації. Ми готові, і ми також маємо певні поради і для населення, як зменшити рівень тривожності за допомогою підготовки до зими, тому що підготовка, вона заспокоює. Це прості поради, це утеплити приміщення, власну домівку, якщо є така можливість, якщо є генератор чи пауербенк, перевірити його працездатність, зробити, про всяк випадок, якийсь запас питної технічної води, перевірити, де у вас найближчий пункт незламності. От такі прості речі, які можна зробити, замість того, щоб сидіти і очікувати, чи будуть обстріли, чи не буде обстрілів. Просто всі на своєму місці, давайте краще підготуємось. Чи є якийсь план Б або план підтримки від наших іноземних партнерів? Адже минулого опалювального сезону вони обіцяли і фінансово допомогти, і допомогти в плані запчастин? Ну, вони свої обіцянки виконали здебільшого. Якщо говорити про «Укренерго», ми залучили найбільший обсяг фінансової підтримки від міжнародних партнерів – більше мільярда доларів. Це, звичайно, ми зробили також завдячуючи тому, що ми давно працюємо із міжнародними банками, і у нас є певна репутація, яка дозволяє залучати фінансування. І це фінансування, я можу сказати, як і гуманітарні поставки запчастин, матеріалів і обладнання, вони, по суті, стали тим фундаментом, на якому відбувалася оця масштабна кампанія з відновлення підстанцій, електростанцій весною, влітку і восени цього року. Тому міжнародна підтримка, вона дала той необхідний ресурс нам всім для того, щоб ми зробили свою роботу якісно. Щодо імпорту електроенергії, чи готові наші західні сусіди поділитися електрикою, світлом у разі загрози блекауту? І чи може ця допомога бути масштабною? Я би не став так питання, що це має бути допомога. Справа в тому, що українська енергосистема насправді є частиною європейської. Тобто є така єдина європейська енергосистема, от від там Лісабону до Краматорська. Вона працює як єдиний організм. І це з'єднання української енергосистеми з європейською, той факт, що ми приєдналися до європейської енергосистеми в минулому році, дає нам можливість імпортувати електрику з Європи. Не просити про допомогу, не благати когось про щось, а просто взяти і в такому плановому режимі спокійно законтрактувати необхідні нам на зиму обсяги електроенергії за кордону. «Укренерго» забезпечило технічну можливість імпортувати до 1200 МВт потужності з Європи. Щоб глядачі розуміли, це більше, ніж потужність атомного блоку на українській атомній якійсь електростанції. Проблема, яка зараз є з імпортом, вона більше регуляторна. Тобто ситуація така, що на українському ринку, оптовому ринку електроенергії для підприємств, ціна формується з урахуванням верхніх меж, які встановлює національний регулятор. В Європі ці верхні межі або відсутні, або вони набагато вищі, ніж в Україні. І складається часто ситуація, коли європейська ціна трохи вища за українську. І в цій ситуації ясно, що ніякий імпортер не зможе купити в Європі дорожче, продати в Україні дешевше і там отримати збитки. Ніхто не захоче це робити. «Укренерго» як оператор не імпортує електроенергію. Ми забезпечуємо можливість такого імпорту, ми як оператор енергосистеми. І цю можливість необхідно використати, урівнявши або привівши українське регуляторне поле у відповідність до європейського, щоб ми могли вільно обмінюватись електроенергією з сусідами. Так набагато простіше, і так врешті-решт вийде і дешевше. Тому що, якщо зараз українська якась компанія, якийсь завод, наприклад, законтрактує електроенергію в Європі, це буде дешевше процентів на 15, 20 або й 30, ніж якщо це робити в авралі взимку. Це перше. А друге, у нас є, як у оператора,
інструмент такого короткочасного збалансування системи, коли ми бачимо, що не вистачає електроенергії в системі, ми можемо брати аварійну допомогу в сусідів. Це не є комерційний імпорт, це така якась аварійна ситуація, де ми можемо попросити короткочасно підтримати нашу енергосистему. Це, як правило, набагато дорожче, ніж імпорт. І проблема основна полягає в тому, що це не гарантована допомога. Якщо у словаків, чи у поляків, чи у румунів є електроенергія додаткова, яку вони можуть виробити для нас от буквально протягом там, одної години, вони можуть це зробити. А якщо так сталося, що немає, то тоді вони таку аварійну допомогу надати не зможуть. Тому імпорт електроенергії, який потрібен нам буде взимку для збалансування нашої енергосистеми, про нього треба подбати заздалегідь. Не можна цю ситуацію, знаєте, доводити до моменту, коли нам вже буде дуже треба і залишиться мало часу. Чим раніше ми це питання вирішимо, тим спокійніше ми пройдемо зиму. А чому це питання досі не вирішено і хто за це відповідає? Це, як я вже сказав, це питання регуляторне. І перегляд цих правил на ринку, він займає певний час. Наш національний регулятор відповідну процедуру, наскільки я розумію, вже почав перегляду цих правил, там, в тому числі і правил ціноутворення. І я дуже сподіваюся, що найближчі тижні, найближчим часом ця ситуація буде врегульована, і у нас не буде проблеми з тим, що через якісь економічні там, чи організаційні причини цей імпорт в Україну не йде. Зараз холодна погода, і зараз приклад ситуації, коли можна розглядати якісь імпортні поставки з Європи. Чи ці нові імпортні стосунки із нашими сусідами і нова політика ціноутворення у зв'язку з цим, чи може вона вплинути на тарифи для населення? Ні, не може. Тарифи для населення фіксовані урядом. Населення ніяк, навіть теоретично, не зможе відчути будь-які зміни на оптовому ринку електроенергії. На цьому ринку грають учасниками цього ринку, гравцями на цьому ринку є, з одного боку, великі і невеликі електростанції, які виробляють електрику, і великі непобутові споживачі, тобто підприємства, в основному, якісь установи, які купують електроенергію на вільному ринку. Тому населення точно не відчує. Оператори системи розподілу вже оприлюднили графіки відключення електроенергії. За яких умов вони будуть застосовуватися? І чи змінився принцип відключень і формування ось цих груп споживачів, які почергово мають бути без електроенергії в разі їх застосування? Графіки оприлюднені – це взагалі досить стандартна процедура оновлення графіків. Вона робиться щорічно, незалежно від того, чи є обстріли, чи є дефіцит в енергосистемі, чи немає. Просто зараз люди почали помічати через те, що минула зима була складна. Тому не треба думати, що хтось збирається якісь графіки вводити. Насправді ми не плануємо зараз взагалі ніяких обмежень споживачів. На це може вплинути в основному тільки якийсь масштабний обстріл, якщо десь є якісь пошкоджені об'єкти, можливі перерви в енергопостачанні. Щодо принципу складання цих графіків, вони в цьому році, я очікую, що вони стануть більш рівномірними в плані відключення різних споживачів. Чому? Ми вже з вами говорили про оснащеність об'єктів критичної інфраструктури генераторами. І оці генератори, їх наявність до чого має призвести? Якщо раніше обленерго не міг відключити ту чи іншу лінію електропередач, яка живила якусь лікарню чи то котельню, і на цій же лінії були, ну, якісь, наприклад, житлові будинки, в яких завжди було світло, та? Через те, що просто цей об'єкт критичної інфраструктури, його не можна вимкнути, то зараз, маючи генератор, ця котельня може, чи там лікарня, чи якась насосна станція невелика, вона може бути вимкнена обленерго, але вона просто перейде тимчасове наживлення від генератора. І тоді у нас буде більш такий рівномірний розподіл оцих графіків між різними споживачами. Більш рівномірний, більш справедливий. Для цього, щоб це стало реальністю, потрібно
звичайно, місцевій владі перевірити працездатність цих всіх генераторів, а їх тисячі по країні зараз. Треба мати паливо необхідне для них, про це треба подбати прямо от уже зараз. Ну і якщо ви помітили графіки, які оприлюднили там ряд обленерго, там є більше черг, тобто вони передбачають більше гнучкості, ніж в минулому році. Але така для нас задача максимум полягає насправді в тому, щоб ці графіки були оприлюднені, але не були застосовані. Над цим будемо всі разом працювати. Чи є регіони там, де вже почалися відключення, або які перебувають на межі відключень? Ні, у нас, як я вже сказав, наша мережа «Укренерго», вона зараз дозволяє передати, в принципі, будь-які обсяги електроенергії від будь-якої електростанції в будь-який регіон. Тому сказати, що якісь регіони на межі відключення, ми не можемо, вони всі надійно заживлені. У нас є, звичайно, проблеми в прифронтових регіонах, там, де йдуть постійні обстріли, ті райони, де йдуть обстріли, які знаходяться в зоні досяжності ворожої артилерії. Там енергетики, ну, зокрема, і бригади обленерго з ризиком, треба визнати, для здоров'я і життя, щоденно ремонтують ті лінії електропередач, які ворог пошкоджує в процесі обстрілів. Там ситуація, ну, природно складніша, ніж в решті регіонів країни. Але за виключенням цієї, можна сказати, прифронтової зони, всі інші регіони заживлені надійно. Що треба зробити звичайному українцю, щоб забезпечити оптимальне проходження зимового періоду? Окрім свічок, павербанків, пальників, чи потрібно вже починати економити електроенергію? Я думаю, що листопад, грудень, січень, лютий і березень – це будуть ті місяці, коли ми всі повинні будемо собі нагадати про ощадливе електроспоживання. Особливо в ранкові години і в вечірні, коли навантаження на енергосистему найбільше. Оце ощадливе споживання, воно, окрім того, що дає можливість долучитися до цієї енергетичної битви з ворогом, воно має таку ще приємну властивість, як сильно знижує платіжки. Тому ми всі можемо, пам'ятаючи про ощадливість, пам'ятаючи про те, що найдешевша кіловат-година – це та, яка не була спожита, зробити свій внесок. Бути готовими не тільки в той спосіб, що ми утеплили помешкання і підготували там, не знаю, пауербанк, а також і просто пам'ятаючи про правила ощадливого споживання. А вони, нагадаю, не є якимись драконівськими, не йдеться про те, що ви повинні вимкнути ввечері світло в квартирі чи в будинку і сидіти в темряві. Вони полягають в тому, що просто не вмикати енергоємні прилади там в години так званого вечірнього максимуму споживання. Я вам дякую за розмову. Нехай справдяться найоптимістичніші сценарії. У наших домівках буде тепло і світло. Дякую вам.